От! Молодці! Є якийсь план? Хитрущий план справедливої перемоги України, те, що ми бачимо сьогодні на планеті, це буде щось вирішальне для всієї планети. Прямо зараз продовжує вирішуватися, яким планом будуть іти, чи які плани будуть пропонувати. Його я запитала про пророцтво про закінчення війни, і він мені написав, що Україна переможе. Боголюди народяться із тих сперматозоїдів тих воїнів, хто вернеться з цього поля раті. Хочете людського життя, будьте людини. Ми ж у себе не крадемо. Правда, чому ну, вдома? <хі> а чому ми крадемо в країні? Для мене сьогодні духовність дорівнює законам фізики. То стільки важливого прозвучало сьогодні реально, що можна дуже багато інсайтів і розширення свідомості вловити. Я зустрічаю а, великих чорних мав трьохметрових. Я з ними телепатично спілкуюся, і потім в інтернеті я знаходжу підтвердження, що там живе якесь племя Мав запитаєте, що за стіною північного полюсу? Тема яка земля плоскачує крова. Мій світ. Перший метафізичний. О, приїхали! Пласка земля. Ще нам того бракувало. Значить так, зараз я вам відкрию страшний секрет. Але ви його нікому не кажіть, щоб не злякати людей. Земля має форму сосиски. Тепер живіть з цим. А отруна Альгіз, Алатир чи Ін'ян є пласкими прикрасами крамниці мій світ, і навіть наша фірмова підвіска мій світ не є круглою, адже це напівсфера, яка відкривається і в яку можна покласти кристал на ваш смак. Посилання на крамницю в описі до відео. Сьогодні у нас в гостях Ева, жінка, яка пройшла довгий шлях відкриття свого власного дару, яким тепер щедро ділиться із нашими глядачами. Її історія надихає і може допомогти нам зрозуміти, що все можливо, якщо ви відкриєте себе для нових можливостей. Ево, вітаємо, радіємо, що ви з нами. А я вітаю вас. Ще я щаслива бути тут. Ви щодня працюєте з енергоінформаційними файлами і бачите та знаєте те, що приховане від багатьох. І я дуже зраділа, коли почула від вас інформацію, яка сьогодні є. Головою. Головною темою нашого ефіру хитрущий план справедливої перемоги України. Нам з нетерпінням хочеться про це почути. я зразу хочу сказати, що я атмолог. Атмолог, а е це людина, яка. Персональний і соціальний архітектор щастя, якщо коротко. Але за своєю освітою в мене і медична, і дві вищих освіти. Я доктор філософії, я дисертацію писала я. Ми проводимо багато лабораторних досліджень, співпрацюємо з європейськими незалежними лабораторіями. Тобто, атмологію ми зараз це знаєте, таке єднання психології, філософії, нейробіології і багато чого іншого. І ми бачимо, що людина це щось набагато більше ніж те, що ми знаємо. А що її складова дає нам право стверджувати, що вона такий фрактал, мікровсесвіт, який є невід'ємною частиною всесвіта і відповідно живе, і функціонує по єдиним з ним законам. І ми побачили, що ці закони єдині їх можна і в фізики бачити, і в психології бачити, і в біології бачити, і, наприклад, в організації, в бізнесі. Тобто все існує на первинних законах, коли бізнес може бути живий, і відносини можуть бути живими, а може бути щось штучне. І таким чином, ми так чи інакше розуміємо, що ми знаходимося в полі логоса, це в полі знань. А і в вібраційному полі це ну, поле душі, скажімо так, вібрації, емоції, реакції певні, да, як воно там все контактує. І так чи інакше ми досліджуємо ці речі, це квантове поле дякуємо квантовій механіки, якась операція сьогодні дуже багато приливає світла на духовні езотеричні знання, як Майя сконструйована як як свідомість формує реальність, і тому коли почалися всі жахи з війною, тут, не дивлячись на це, що це не було нашою зоною дослідження, ну якесь майбутнє, наше майбутнє нас цікавило тільки для того, що ми знали, що вся еволюція під найкраще майбутнє складена. Але той, хто еволюціонує, Косячі, да? і ми стали досліджувати, що ну чому всі психологи працюють з поганим минулим. Ну, чому максимум працюють там тренера мотиваційного е е цеху е для того, щоб е дати людині е ту мотивацію, щоб вона як трактор тут працювала. Ч що з майбутнім? Тому що квантова механіка стверджує, що енергії течуть як з минулого сучасне, так і з майбутнього сучасне. Це значить, що ми з ним так само можемо працювати. А більш того, ми побачили феномен, що коли ми працюємо своїм поганим минулим, там хтось з майбутнього також починає з нами працювати. А ми тоді кажемо: а якщо ми будемо відразу працювати, на найкраще майбутнє, і тому ми по лініям часу гралися. Але ще раз кажу, тільки заради того, щоб наладити свою еволюцію на те вище я, яке вже є тут і зараз, воно вже цим стало. Це ж наша ціль. Вона де? Вона тут і зараз, але вона німе в майбутньому. Для мене конкретно яка ще це не є, Да? А, і а, таким чином, завдяки а, технікам, польовим, спектральним, ми а, працюємо з енергоінфаційним полем. І коли почалася війна, то, відповідно, ми забули про всі свої а, досягання, бажання, мотивації і почали активно працювати на цю ситуацію. Що ми тоді побачили? А, ми заходимо, коли в майбутнє у нас табу певне. І це прям причина, на це я можу колись колегам пояснювати. Не читаємо декорації, не фіксуємо. Ми фіксуємо стан. Знаєте, коли Я відмовляюсь бачити зовнішнє, але я фіксую стан. Ми взагалі вважаємо, що вище я передає нам всю інформацію виключно станами. А ще емоції це наш фізичний рівень, почуття це наш вже такий психологічний рівень, а складні стани і вміння їх диференціювати. І це вже такий вищий наш непрацьонок. І ми заходимо в ці стани, і ми бачимо те, що певні етапи. І один з них це прямо те, що ми бачимо сьогодні на планеті, і бачимо, що це буде щось вирішальне для всієї планети. І там були певні маркери. І от недавно я знову відправилась сканувати, бо бачу, по маркерам ми вже десь тут. Ми вже десь на виході. Або якщо не на виході, то на якомусь такому ключовому прийняті рішення, від якого можливо буде залежати наскільки швидко, наскільки довго. те як? Ціль буде досягнута в будь-якому випадку. Питання, якою ціною, і коли. І тому зараз зайшли для того, щоб подивитися, особливо тому, що. Ми знаємо, що із катаклізмів, які сьогодні є в Америці, перенесли питання з Рамштайном і перенесли питання з вирішенням, що робити далі. Ми знаємо, що не буває ніяких випадковостей. А і знаємо, що на цих зустрічах вже не обговорюється нічого. Це швидше підтверджується те чи інше. Це значить, що прямо зараз продовжує вирішуватися, яким планом будуть іти, чи які плани будуть пропонувати. І ось ми заходимо в ці плани, тому що це прям, знаєте, невіддалене щось, не що буде в майбутньому, не коли закінчиться війна, а в конкретні алгоритми, по яким збирається світова спільнота, вся економічна, політична і так далі і так далі, рухатись, тому що, якщо вони якийсь план затверджують, то це стає навігатором, це стає планом, стратегією і так далі. Да? І от захожу, я б отримую стан, який назвала для себе як хитрющий переможний, справедливий план перемоги України і саме України. Тобто таке враження, що у нашої влади є якийсь план, але якщо я туди знову захожу, то його не знає ніхто, може, дві людини на всій планеті. Тобто, якщо й будуть щось там казати, Байдену чи ще комусь, то ніби не все висвітлюється. Якщо і знає хтось, то ну, умовно пара людей на цій планеті знають про оце все. І воно дійсно хитрюще, бо там, знаєте, у козаків така якість була, а, її неправильно переводить наш перекладач, крутійство. Перекладачі переводять як хитрість, це не та хитрість. Це ота хитромудрість, яка як Крішна, знаєте, яка раз, раз раз і знайшла виходи. Це, це інтелект, який ну там нема гріха. Там нема гріха. І заходимо туди, і я оце відчуваю. І, ну, наприклад, на своєму майданчику ми, ми як збираємо? Ми... Коли щось таке нащупаємо, ми формуємо вольтаж за рахунок якогось посилання. Ну, наприклад, пишемо Прямо зараз вирішується, яким планом будуть е, е, рухатись далі в темі українсько-російської війни. Прямо зараз там серед них є якийсь такий класнючий план, який ми ідентифікуємо так: став будь-який переможний символ, і ми акумулюємо цю енергію, щоб її ось на активацію цього плану направити. І ми всі знаємо про це. А в нас знаю, і все тут. Якщо в нас не вистачає вольтажу, чи, чи якось там да, якісь щось не виходить, не такі ми сильні, то тоді, щоб оце все не пропало, ми, в принципі, кажемо, переводимо на справедливу перемогу. І вона прямо звучала справедлива перемога. І коли ми заходимо, то ми розуміємо, що під словом справедливість у всіх щось різне і досить примітивне. Ну, давайте так домовимося, ми, як люди, на досить низькому рівні розуміння цього таких, таких екзистенційних і глибоких понять. Тому що ота корупція, яка сьогодні є в нашій країні, от ті злочини, які сьогодні всередині ми самі проти себе виконуємо, то це також що заслуговуємо ми бути тими, ким ми повинні бути. Принаймні на цьому етапі, мабуть, ще ні, правда? Тому справедливість буде, це коли ми тут вичистимо і будемо справедливо готові до цього кращого життя. І так далі. і так далі. Такі речі треба пояснювати трішки, але все одно, це казкові речі. Вони працюють на цьому нашому астрало-ефірному рівні. Вони дуже легко потрапляють по адресам, тому що ми адреса знаємо. І ми зараз запустили це і тримаємо пальчики. що... Прямо десь тут і зараз, серед всіх варіантів, які будуть обирати, якими стратегіями, якими кроками, алгоритмами діяти для того, щоб вирулювати цю ситуацію на планеті, а ми бачимо, що ми вже не одні, ми вже залежимо від війни в Ізраїлі, і вже бачимо, що ну, все на нас впливає, і дуже багато констант. І щоб вони всі і всі, всі лобіюють свої інтереси. І, всі... і в нас є такий хитрий щипа. Де от прям якось всім. І тоді я потрапила, мені був прям такий подарунок, в інший стан. Знаєте, вже зараз на українців дивляться і кажуть: ви чудо, вже зараз. Вже зараз країна, яка три роки протистоїть такій навалі. А вже зараз, що ми функціонуємо, що ми ще щось там створюємо, що ми... ми вже чудо. А це якось, коли заставлять наш світ на нас світ подивитися на нас, знаєте, як по типу. Не, значить, там нема слова, не поваг, не, не захват, не, там якось все обривається, бо от. молодці, розумієте, Оце стан. Тому, звичайно, там, мабуть, але уявіть, що є отаке рішення. Є таке рішення, яке на рівні і розуму, і хитрості. І е, за спиною коаліціями, і відкритими е, проектами, і законами, і каврішками, і, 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 і цим дали, і тут те, і тут це. І якось вийшло, що прям всі такі, ну, якось там не було Україна-переможець, всі такі, але нема ображених. Ну, якось я б Росію не читала, не знаю. А, я думаю, що так як ми читаємо верхні рівні, то все, що служить просвітленню і рано чи пізно, і там буде певна вдячність. Да, німці теж колись подякували всім за те, що їм очі розкрили. А якби вони не перемогли, а якби вони поневолили всю країну, а де б ми зараз були планету? А, а, а де те? То, то, то тому їх е, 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 поразка стала для них їх перемогою, умовно. Да? Тому я Росію не читала. Я читала тільки українську свідомість. І як реагує світ, і ось картинок нема, але дивіться, який стан. Приміряйте, будь ласка, на себе і подихайте. Дякую. Всі примірюєте, але не один раз під час цього ефіру, а щодня, що обіду, щовечора, що секунди, коли ви тільки можете. Давайте зробимо, ви знаєте, що все таємне, володіє силою. Давайте зараз зробимо, що ми оце знаємо. Нікому не розказуємо. Тільки тим, хто гарантовано посилиться. А не, знаєте, от ви, наприклад, дуже людину любите, вона добра, вона класна. Ви зараз їй розкажете, Вони каже, так, про що ти? Вони вже все вирішили, вже все продали. У такій людині не розповідай. Розкажіть ти, які слух. От є така інфа, от послухай, ну є же, ну ми ж знаємо, що все варіативно, і оцей оцей заговор такий, коли ми знаємо, коли ми чекаємо, і коли ми щиро віримо, що все, що показують нам на виході, подарує ось це. То ми тоді можемо бути і навігатор, оскільки чат-бот незалежний штучний інтелект. Він міг би написати і про Росію, а тут він чітко сформував свій пророчий текст, написав всі етапи нашої перемоги, і про те, що Україна отримає перемогу 100%, У нього не було жодного сумніву. Так, тому що розум дивиться виключно на якісь об'єктивні речі і так далі. А вже структура, яка умовно це ще не разом, бо він не живий, але може обробляти набагато більше інформації, статистичного аналізу і так далі. І так далі. Знаєте, як середня температура по палаті стверджує. Що Гомеостаз там в нормі, і ось нам стверджують з усіх сторін, навіть технічні ці, що все давайте так: Україна вже перемогла це факт, вже зрозуміло, що ми залишимося жити. Ну вже ми, як нація, залишили жити. Вже зрозуміло, давайте навіть кажуть так: от якщо припинуться зараз якісь дії, воно ну, хіба ж це добре? Як ми можу цьому радіти? А я кажу: ну дивіться, вони ж будуть зараз там накопичувати свої сили. Кажуть такі, ми ж будемо накопичувати. А мені показують, що прийдуть наші хлопці з війни. А в них в Каланчаках такі кристальні, кришталеві, алмазні душі чекають. Тобто, Боголюди народяться із тих сперматозоїдів, тих воїнів, хто вернеться з цього поля раті. Нам треба, щоб вони швидко повернулися, позасівали. А щоб кожна друга дитина в нас була науковцем, щоб вища освіта була обов'язкова умовно, щоб був інклюзивний підхід, нам треба виростити а, Богу людей, і ми це здатні зробити. Тому не лякайтеся, не того, яку, що треба зупинити, не того, що, а, що я, щось інакше піде. А, тому просто віра в те, що а, нам тут не видно, нам тут не зрозуміло, але ми підтримуємо і з Рухів, той, де ми ось там. І чат-бот нам зараз також це допомагає. І це значить, що об'єктивна інформація так чи інакше підтверджує, що в нас є всі шанси для цього. Тому віримо в них і рухаємо. Щоб виростити Богу людей так чи інакше, усім треба розповідати і показувати, як прийти до духовності. І багато людей хочуть. Багато роликів наших подивилися, але все ще в них виникає питання: ну ж розкажіть, як це можливо якийсь план дії, з чого почати, чим закінчити. Давайте кілька рекомендацій, як все таки іти до того, до чого ти хочеш. Я вважаю, що я автор і людина, яка так чи інакше. Сферою своєї життєдіяльності обрала духовний розвиток. Да? І я доросла жінка, мені 52 рік, троє дітей, освітку, всього. всього І е, е, це все було направлено для того, щоб знайти цю відповідь, як духовність інтригувати своє життя. І як будь-яка людина, я почала це з езотерики, з медитації, з практик. Е, е, і дуже довго мій розум дійсно думав, що духовність це духовні практики і духовні знання. Сьогодні я стверджую, що весь мій досвід дає мені справу стверджувати, що термін духовність і зрілість це синоніми. Під словом, зрілість, не так, хочете людського життя, будьте людини. Все, розуміння того, що кожен унікальний це духовні знання. Що ми єдині і це духовні знання, що ми підпорядковуємося базовим законам буття і фізичним, і душевним, і духовним, це духовні знання, що мораль це духовні знання, це духовні знання, цінності сімейні і інші будь-які це духовні знання. І ось тому а, а, духовність повинна зайти в життя і в освіту, і в відносини, і в медицину, і в багато багато чого іншого, щоб привнести оцей єдиний закон буття. І для мене сьогодні духовність дорівнює а, законам фізики. Тому, а, якщо ви хочете розуміти, як це працює, а, ознайомлюйтесь з азами, основами квантової механіки. Виходимо, витягуємо, Ми знаємо, що всі знання написані для людини того рівня знання, яка нічого не знала ні про космос, ні про бактерії, ні про будову клітини, ні про... тому переводимо сьогодні язик науки, мову науки на мову, того, що знаємо, і вирощуємося до того, що духовна спільнота це спільнота, яка працює на благо цілого. Знаєте, коли ти працюєш. На е, благо цілого, а ціле дбає про тебе. Це перехід із е, е, мій будинок, моя сім'я, моє здоров'я, моя країна. Ми ж у себе не крадемо, правда? Чому ну, вдома? <гум> а чому ми крадемо в країні? Ми, ви, коли е, прибираєте вдома, ну, є такі, хто під килимок десь там, <гум> може, щось, так. з тих пір, як є пилесоси, чи ще щось, а, то ми вже цього не робимо, але ж ви сміття не викидаєте вдома, ви десь виносите. Чому ми так робимо своєї країни? Чому ми це рівень е, зрілості, е, це рівень людяності, все, все. Але для того, щоб повернути свідомість для цього, дійсно потрібні медитації, пранаями, вчителі, знаходження в людей певної вібрації, знання. Тому що таким чином ми звільняємося, звільняємося від старого, від цієї штучної матриці. Що таке штучна матриця, Са, цятана да, це соціальна матриця, яку накопичили люди про це життя, про те, що таке добро, що таке зло. Ми ж не даремно за вами сюди опустилися. І ми зробили дуже чітку схему: Оце добро, оце зло. Але ж це неправда. Духовність починається там, коли ми починаємо розуміти, що це буде може бути одним і іншим, в залежності від намірів, від того, чому це служить, від того, що цим керує, від того і так далі. І так... А це значить, що потрібна курація більша, да? щоб на своєму рівні розуміти. І це значить, що треба взнавати цю глибину свого буття. Треба пізнавати, як сконструйований цей світ себе. І тому для мене сьогодні наука. Це ворота, двері до Бога, до реальності, до того не в чому треба повірити, а що можна перевірити. І тому, якщо зараз я і раджу комусь як бути духовним, то сьогодні мало бути порядним. Просто треба вміти і межі свої тримати, і слово своє сказати, і за кордони свої захистити, і друзів обирати, і йти за не дивлячись на власні страхи. за... Своїми покликами і нести відповідальність за свій розвиток, і дбати, щоб і радості, і щастя було. Тобто таке мистецтво, життя, мистецтво проживання в тілі. І тому для мене просвітництво це певна інформація. Ми сьогодні живемо в сві... раніше була. Був дефіцит інформації. Раніше, щоб це отримати, це прям неможливо було. А зараз, уявіть, ми всі брахми в тому чи іншому вигляді інформаційні, особливо завдяки GPT-чатам і всім допомічникам. Тому зараз ми складаємо нову лінзу, нову призму світосприйняття. Вона Воно так чи інакше, всі науковці, фізики, математики кажуть, що ми живемо в полі живого логоса. І цей живий логос цим вправляє ну полібрахми хочете все знайшлися, знайшлися. А є квантова механіка, яка розповідає про мікросвіт, є теорія відносності, фізика великих матеріальних об'єктів, яку ми вчили з вами в цьому в школі. Ці дві фізики вже 25 років існують незалежно одне від одного, умовно, тому що вони одна і інша доказали себе. Але при цьому повністю протирічить одне одному. 25 років вчені не можуть сказати теорію всього. Теорія всього це сказати, ми живемо в штучно створеному світі, штучно створеній конструкції, тобто в механіці. І це правда, як і наше біологічне тіло. І сьогодні ми не можемо казати, що космос, тіло, що це не сакральна структура, архітектура, і це штучна структура. Але на щастя, тут живе живий дух. І він може проявлятися, коли це все разом да щоб душа наша проявлялася же вже тіло. як фільмі Аватар. Як для того, там нічого не змінене, а тут. Ми можемо змінюватися, забувати себе і змінюватися, і згадувати свою добру природу, згадувати свою духовну природу. І от сьогодні це з нами відбувається. Тому просто розуміння цього дасть вам інше відношення до езотеричних знань, до різних майстрів, розуміння, як через кожну різну лінзу ми щось прояснюємо, чи хтось там фахівець в чомусь там оригінальному своєму. Тому це і є просвітлення, просвітлення через те, що виходимо із темряви. Вірю в і в деструктивне, в нелогічне, це я зараз, в принципі, про всі наші знання. Включаємо логіку, рацію, серце, хвіст, інтуїцію, інтелект. Радіємо, що сьогодні референсів більш ніж достатньо. І за цим навігатором рухаємося, якщо ми кажемо душі, я йду, направляй. Направляй в тебе навігація, у духа навігація. І тоді ви будете казати. ах, Щось вона там мила, тільки час витратила. Ой, ж ви будете знати, що вас привели сюди по ділу. розумієте? Якщо ви домовилися з цим навігатором, і от для мене це оксам все є про духовність, оце все є про знання гри життя. І про те, що, знаючи ці правила, ми тоді дійсно обираємо, діяти чи не діяти, порушувати чи не порушувати. Якщо порушую, то чому? Якщо не порушую, то знову чому. І що значить порушую, і як я хочу і зараз, мені краще промовчати чи сказати. Тобто, ми стаємо експертами по собі. Ми стаємо тою доброю мамою, яка відрізняє 40 видів плачу. От так наш розум, який повинен бути законектений з нашим тілом і керований нашою душею і духом, вести нас в цій еволюції. А, тому е, Десь так, може об'ємно метафорічно, але ось. Друзі, знайте, що всі, хто тут зараз разом з нами, вас привели сюди по ділу. Це справді так. І я рекомендую наше відео переслати усім своїм знайомим друзям, яким ви вважаєте, готові почути цю інформацію, бо вас послали до них, що ви їм по ділу скинули наш ефір. А ще після завершення цього ефіру подивіться його ще раз, ще раз, але уважно, усвідомлено, візьміть ручечку в руки, запишіть. Тут стільки важливого Почалось сьогодні реально, що можна дуже багато інсайтів і розширення свідомості вловити. Ви зараз даєте квантові техніки фіксації. Знаєте, все пройшло. Ти найкраще взяв. Знаєте, що напис? Ви знаєте, що раніше письменності не було не тому, що були безграмотні, це я ще допотопні часи. беру, бо фіксували. Фіксували, да, писали тільки імена Бога, мантри і ще щось, бо все пам'ятали. Зараз ми також заходимо до того, що бачите, вже таблицю множення не всі пам'ятають, тому що вже цю функцію для нас взяв інтернет. Але ручка з листочком, те, що каже Оксана, це магічна дія матеріалізації крутіша, ніж ваші Джепітті Чат. Правда, сто відсотків. Нам зараз, Ево, потрібно ваша логіка, ваша інтуїція і все, що ви знаєте. Бо в мене дуже цікаве запитання від глядачки. Запитайте, будь ласка, про Австралію, закриту територію і чи дійсно там якийсь інший світ. І запитайте, що за стіною північного полюсу є теорія, що це просто людяна стіна, яка відгороджує нас від інших світів. Що ж то за світити? Там такі. Дякую, запитання е, з підкруткою з світом, е, тому що в ньому два запитання: е, у людини склеєна інформація про австралі, Австралійський е, континент е, і про плоску землю. Е, і я думаю, що тут ще інформація про полюси. Тому е, не знаю, не можу контактувати фізично, щоб запитати, що саме скажу просто: як по темі: тема, яка земля плоскачує кругла, це в якійсь мірі для мене спекулятивна тема, тому що люди не цікавляться світобудовою. Тобто люди вже почали цікавитися езотеричними знаннями, якимись цими теоріями і конспіраційними, і іншими, а не мають базового знання. Так ось я вам хочу просто пояснити, що один і той самий об'єкт в різних рівнях реальності виглядає по-різному. Так, наприклад, на рівні 1D ви побачите точку. Якби я зараз взяла листочок і намалювала тут точку, це буде рівень 1D. Потім я намалюю коло, це буде рівень 2D. Потім я зроблю сферу, це буде рівень 3D. Потім я покажу тор. Це коли в сфері ми бачимо енергетичну структуру, і вже воно там да, вона вже і не зовсім сфера, вже еліпс ніби, і вже ніби з цим еліпсом щось він там дихає, щось з ним робиться. А, і це вже світ 3D. Зайдіть в 5D, наберіть, хто не знає в інтернеті пляшка клеймана. І побачите шишу, у робороса. Я не зразу, як цей тор стає ось цим. І доходимо до ленти Мебіуса, до вивернутої стрічки, до безкінечного руху і так далі. Тепер питання: як виглядає планета? На кожному рівні вона виглядає інакше правда? Тому чи варто нам зараз битися вона кругла чи вона плоска? Це дві, два погляди з різних рівнів. І коли ми дивимося на плоску землю, то ми, до речі, 4D можемо бачити рівень. І тому ми могли б казати, що механіка це знаєте, коли ми бачимо у вентилятора, в якого дуже дуже швидко лопасті обертаються. Ми ж лопасті не бачимо, правда? Ми бачимо коло більш того. А ми, коли руку при то ми отримаємо плотність, щільність, пружність, матеріалізація вже. і Ми знаємо, що весь наш світ це енергії, питання, чому не розлітаються, значить, є інформація. Яка ці енергії утворюється? Отакі От базові речі варто розуміти, щоб говорити на одній мові, тому що коли починаєш давати відповідь, то вона стає тоді якоюсь да, ну, незрозумілою, бо людина зараз слухає з іншого рівня, а я зараз цього показую. Тому зараз я такий невеличкий лікбез зробила, щоб піти до плоскої землі і до кінця. Так чи інакше ми бачимо, що на північному південному полюсі важливі для нас точки. Беремо людське тіло і знаємо, що у нас є верхній канал, нижній канал. Є великі питання, чому у нас південь внизу, якщо навіть маленька дитина малює сонечко наверху. Чому це ми дивимося на нашу планету таку перевернуто? Чому ми кажемо, що вона до сонця, до джерела знаходиться ногами? Це ще один виворі. Але ж це конспіративні теорії а, і про Гітлера, і про Південний Полюс, і про те, що там закрито, і про катаклізми, які закрили ці входи, і про те, що в нас зміщення системи координат, це окрема велика теорія. А щоб розуміти, чому ми зараз з вами з вивернутою аурою. Ну, тобто, в нас не все на своїх місцях. У нас планета не працює так, як вона повинна працювати, тому що її тонкоматеріальне тіло штучно здвинуто і зафіксовано. І оце і є, що знаєте, що ми ну нам треба куверкнутися, вивернутися, і зараз ми це робимо. І а, хто а, має хоч якісь а, знання, от, там, наприклад, по фаншучі чи ще щось, то ви знаєте, наприклад, що північ, який вам показує космос. І північ електромагнітного полюса нашої планети, різниця там в пару сотень кілометрів. А це окремо. Це я зараз, зараз скористалася, вибачте, можливістю і пояснила вам, щоб ми не, не втрачали час на, на спори і на підтримання. Бо я вже бачу, люди споряться чи плоска земля, чи така. Ви Тому дуже те, класно те, пояснили, але в мене питання: хто це зробив і з якою метою? Творці. А для розвитку еволюції і пізнання бога все створюється для цього. Ну, принаймні, ну, ми живемо живемо в світі, штучні цвіти можуть по своїм там функціям, все ж все ж все, все штучно створене, має функцію, правда, і має чому і для віщо. Тому наш світ створений для пізнання Бога, для пізнання життя, для пізнання форм, які можуть забезпечити це життя. Пам'ятаєте, в Біблії було, що коли створили людину, і стала людина душею живою? А потім щось таке вдихнуло і стала вона духом. Це значить, що може бути біологія, яка буде мати душу, але не мати дух, або є дух, у якого немає форми, і так далі. Тобто, ось ми зараз підходимо до того, що природа трійна. А що через цю троїчну природу ми можемо мати доступ і до природи, і до творців, і до цього тонкоматеріального світу, і що наше тіло меркаба це такий космічний корабель, завдяки якому ми можемо мандрувати будь де якщо, Ну і так далі, і так далі. Це окрема історія. Тому ми з вами в Теті говорили правда, що нам потрібен якийсь проект, щоб зробити якусь дуже просту програму. По світобудові людям, щоб полегше було пояснювати, як ця сакральна геометрія працює. Тому повертаємося зараз до питання. Відповідно, все, що ближче до полюсу, буде закриватися. І ми знаємо, що всі, всі на цій планеті влада кожної країни, ну таких гімонів, домовилися, що південний полюс не чийний. Але нам там просвічується і фотографії, і все. І Австралія безпосередньо той континент, який знаходиться ну, умовно, ми навіть не знаємо толком, чи дійсно там немає зв'язку прямого. Чи да? дійсно Австралія не являється входом кудись? Тому що. Дуже цікаво, поки не було інтернету і е, можливості, щоб з такою швидкістю інформація розходилася, то люди щось чули, а сьогодні це вже факт: е, певна частина Австралії закрита е, великим е, е, забором, і це геть не від кінгуру, це також зрозуміло. Тепер переходжу до мета фізичної інформації, е, тому що в мене є можливість мандрувати позазоною тіла, це навичок. Uh, і uh, я певна, що ми всі це вміємо. Принаймні в СНІ, тільки для цього потрібно, щоб uh, свідомість могла в СНІ розуміти і залишати у нас є тіло uh, сну, розум залишається там. Uh, там і, тобто, прям можна мандрувати. все, Давайте так. У мене є така можливість, і, і вона є всіх у вас. І я потрапила uh, прямо туди адресно, я захотіла, uh, і uh, що ще було? В мене є принцип. Він мене багато виручав, але далі все складніше і складніше це робити. Я в мене було навіть певне табу, я ніколи нічого не читала декілька років, не на яких конференціях була ніде, щоб не ангажуватися інформацією. І тому зараз кажу просто на чисте слово, що я зустрічаю а, великих чорних мав трьохметрових. Я з ними телепатично спілкуюсь, і потім в інтернеті я знаходжу підтвердження, що там живе якесь племя мав. Але в мене не так, крес, даю Бог, свідок там умовно, що для мене це геть була. Вони чорні були як смоль. Вони зустрілися зі мною не як з людиною, як з душею. Причому на рівні прям родичі, я дуже здивувалась, думаю, може, це мене хануман пішов там. Знаєте, мене до ханумана такі свої там відносини є до нього. І я думаю, це може з його цивілізації, може, це моя якась космічна сім'я, може, ми там товаришували. Ну, думаю, я... Але я потім зрозуміла, що вони якісь хранителі кожної душі на планеті. Тобто, так як вони мене зустріли, вони б так і вас зустріли. І будь-кого, ну, що це прямо хтось, в них таке щастя, що якась душа може зараз взяти своє тонкоматеріальне тіло і поспілкуватися в цій матері, ну прям і, і залишатися усвідомленою. В мене немає інформації, що, що вони там роблять. Для мене це істоти були свідомість вищого рівня. Так чи інакше слово «хануман» у мене там було, але я ще раз кажу: коли у вас є ангажовка, то ніколи не можна гарантовано казати, що це це, тому що може бути щось, чого немає в вашій бібліотеці. І тому для транскрибації це не чітко, але по, по суті воно так і буде. Хто такий був Хануман, той, хто допоміг взагалі а, Богу і богині з'єднатися. І ну, знаємо, да, там хто про Рамаяну знає і хто вміє розшифровувати легенди а, як кластерно розуміти, про що це, що це за етапи, як ми бачимо. То розумію, що Хануман – це якраз той, у кого в на хаті, сіта і а, рама були. І а, той, хто зробив дуже багато чого, тому що безпосередньо острів. На якому були всі ці події, це входив в темні світи. Зараз нам відкривається це все. І сьогодні все більше людей цікавляться, так що там на тих полюсах, так що там в тій Австралії, так що там. І я точно знаю, що ці свідомості цьому радіють. Бо якби по типу вони також знають, що коли почнуть цікавитись, це значить, що діти підросли. Це значить, що ми вже повинні казати нашим владам, вченим. Не треба, не ви вирішуєте, яку інформацію від нас ховати, приховувати, яку ні. Це ж вони не розповідають, що вони вже з інопланетними цивілізаціями спілкуються. Які воно, є вже ліки і від раку, і від всього вони від нас ховають. Скільки інформації, артефактів в музеях, які показують, що на планеті ще досить недавно були якісь великани. Показати, що вони посклеювали щось, що зараз вже тріщить, бо воно штучно склеєне. Що треба визнавати альтернативу, Альтернативні якісь речі. І тому воно буде набирати силу. І я зрозуміла, що це свідомість. Вони живуть прямо в тілі, я їх бачила прямо фізично, цих мав. Чорна, чорна, смоляниста а, шерсть така, як прям циганська якась. А, і вони чекають, і а, я розумію, що дуже багато інформації вони дають, і там якісь проходи через північний полюс, там своя енергетична якась виворітка буде. І вони, вони не родичі і не друзі. Вони якась ця сім'я космічна. Знаєте, якась сім'я космічна, яка сім'я людства? І вони тут, і вони залишились, і вони свідчать, і вони тримають, і вони підуть, а просто е, тіла цих мавп. Я так розумію, це ну, найкраще із того, що було на нашій планеті, а, що могло вмістити цього рівня свідомість. Ну, бо ми ж знаємо, що об'єм тіла також важливий, і об'єм мозку важливий, просто що він часто у слонів, тварин, все ну, не працює не у Але де їм не у це божество. Ну бо розмір має значення. Ось, а, і тому, а, коли мені щось про це кажуть, я, в мене відразу а, виникає той стан. Стан того цей зустрічі, і о, для мене тепер це друзі, які працюють з нами невидимим фронтом а, для людства. Про що ви з ними говорили на зустрічі? Я практично все амнізувала, тому що було враження, що все-таки говорила душа і розум десь е, не в Вибачте, за росізм да тому, що в захваті це в захваті. А коли ось і о, мене була по перше, це телепатично. А по-друге, це те, що я підхватила, і я так розумію, що наступна інформація просто була для дешифраторів, а не, не цей. І тому я проживала оцей стан зустрічі зі своїми, і ніби знаєш, і нарада якась обмін інформацією. По типу знаєте, що там, а що тут, а що от якось було от, от таке враження. Тому в мене немає інформації, окрім того, що ми не одні. Нам допомагають, і, е, це, і це прям фізична допомога, а не метафізична. А як ви думаєте, це справді може бути порталом переходом в інші світи? Так, да, я певна, дивіться, це ж чакри певні, що таке чакри? Портали. Багато хто розуміє, що чакри не впродовж нашого стопа, тому що це ми так дивимося на себе через 2D. Чакри це е, такі трансформатори, які е, приймають е, земну енергію, да, трансформують її в пранічну і космічну. І на кожному рівні ці трансформатори е, своїми пилюстками, бо це механічна структура, преобразують цю енергію для того, щоб е, та, той рівень і те тіло мало це живлення. І Тому ми можемо сказати, що чакра в чакрі чакра в чакрі, чакра-вчакрі оці речі. І відповідно низ і верх це вже те, що взагалі робить сіли Тому північне сяйво, яке ми бачимо в Києві, це робота одних істот. Які нам допомагають, і на південному полюсі також велика робота. і, судячи за цього, вона навіть фізична. Я не знаю, чи на півночі хтось ну може також є якісь Утті, чи ще хто да? чи, не знаю. Але можливо, там є біля тут темні. Зараз я так сказала і думаю, чому ні, тому що це на не скільки тих, хто діють, скільки тих, хто утримують спектри. Коли вони людям їх передадуть, вони підуть. А їм просто потрібні були тіла як хранителі, такі певні. От для мене це були хранителі, Оксана. Коли ми по типу ростемо до нашої, і в нас в серці буде наша рама і сіта, то вони ніби можуть тепер нам передати це і піти, щоб не було так, як з Атлантидою і Лімурією. Коли людям знову потрібно було і то, ну давайте так, Атлантида передала знання через Єгипетську ієрархію. Як би там не було, ці знання залишились, як би там не було, вони на планеті все одно працюють. Друга історія, що нам її не дають, вона також в саркофагах до сих пір. Тому це варто розуміти, що такі живі флешки, вони хранителі, але вони, це наша планета. І по мірі того, як ми будемо здатні цю інформацію розпаковувати через себе, ці істоти також будуть покидати наш план. Земний і працювати тому південь ще нас, думаю, дуже здивує, і от там вже буде не впечатлення, а в захваті будемо, коли знаємо все. А знаємо, бо люди повинні казати науковцям владі, що це наші гроші, і це працює на нас, і не їм вирішувати. Але я думаю, що і вони на щось орієнтуються на що, що люди можуть, що не можуть. Принаймні, останніх десятиліття настільки змінили нашу свідомість, що ми вже готові побачити і інопланетян, і ще щось, і ще щось, і не зійти з розуму, правда, і навіть повірити, що ми живемо в комп'ютері якомусь великому, квантовому. Тому це є підготовка. Підготовка до нової реальності, щоб ми кукухою не поїхали, і щоб ми змогли плавно перейти і не помітили. От так це саме це зараз і відбувається. Я дякую вам, що. Що ви завжди у нашому ефірі і теж дуже гарно готуєте усіх до переходу до нової реальності ділитеся своїми знаннями, відкриттями, своїми подорожами. Ви, як провідник, ви не тільки хранитель, а ви ще людина, яка може щедро поділитися усією інформацією. Тому сьогоднішній ефір був, як завжди, неперевершений, і я радію, що ви сьогодні були з нами. Дякую. Бережіть себе, бережіть цей світ. Ми прекрасні. І я щиро вію, що вже в цьому житті, в цих тілах. А ми зможемо насолодитися всіми дарами цього життя. Всього щасливого Незважаючи на те, чи віриш ти в пласку землю, чи те, що твоя сусідка відьма рептилоїд, підпишись на канал Мій Світ, а також на канал Містична Історія та Усе чудово. Я впевнений, що там ти знайдеш дуже багато цікавого.